Хто такий священник? Людина віри? Ми звикли його бачити під час богослужіння. Хто він поза храмом? Чим живе? Чим займається? Та про що мріє? Нижнє селище, мальовниче село на Гущині. Тут вже 5 років трудиться на славу Божу протоїрей Геннадій Голубка. Отець Геннадій каже, що вже й не уявляє свого життя без селиського народу. Я тут служу 5 років, думаю, правильніше буде так сказати, що наближається до серця, тому що зразу не можна так, треба час. Село у нас дуже хороше, село молитовне, співуче, у нас в церкві служіння дуже гарно проходить. Можу похвалитися, що не так себе, як село, що є 2 хори у нас і 1 клірос, де мужики, чоловіки співають. Приємно служити, приємно молитися, люди такі дружні, зібрані. Відчувається дух православ'я, православної віри. Спокон віків у селищі було село віруюче. Отець Геннадій – знаний майстер по дереву. Столярному ремеслу він присвячує кожну вільну хвилину. Перше зробив, напевно, років мені було тоді 15. Я тоді заступив на клірос. Хлопцем молодим таким взяли мене на клірос вчитися. Даже, може, трошки раніше, може, 14 років було. І священник у нашому селі теж займався різьбою. Я якось так спохватився тим, захопився і почав вирізати. Почав спочатку такі вішалочки красиві робити людям по селові. Паралельно з тим посіщав храм, клірос, вчився читати. Так як розпочав, так до сьогоднішнього дня. Церква і різьба паралельно у моєму житті супроводжують один одного. В основному я займаюся виробленням церковних ківотів, аналоїв, голгофи, престоли. В основному так. Багато чого в житті виробляв. Вчився в семінарії, багато хрестиків таких вирізав священникам на груди таких священнических, протоїрейських. Вирізав ікон дуже багато. Мушу признати, що колись ручною, років 16 я займався ручною роботою. Зараз є і ручна робота, але зараз багато станком. Не буду скривати цього. Так, станком і ручною доробляю руками. І так, виходить, такі витвори мистецтва такі. Скільки займає часу, не можу сказати, тому що в мене основне покликання – то священство. І якщо треба йти служити, я все залишаю дослужити. А вільний час, в основному, то вечори. Вільний час, я вже приходжу в цю свою невеличку таку уютну майстерню і розтоплюю печку зараз і починаю працювати. Така творчеська робота, якби можна так сказати, що трошки я віддихаю. Коли я займаюся різьбою, коли вирізаю, коли займаюся деревом, я трошки морально віддихаю. Від усього, що так за день відбудеться, що... основна задача – то служіння. Я так старався і думаю, що не було в моєму житті такого випадку, щоб я відклав служіння, тому що немає часу, треба щось здати, якийсь заказ. Служба і всі треба, і молитва на першому плані мого життя, а вільний час – то робота з деревом. Знаходить час отець Геннадій і для церковних піснеспівів, чому і навчає місцевий церковний хор. Отець Геннадій любить говорити, що для нього молитва нерозривно пов'язана з священством. Де б він не був, чим не займався? Церкві, в столярному цеху чи навчаючи молодь церковним колядкам. Повсюди його супроводжує щира молитва.